Якщо в грудні туристів в Карпатах було ще не так багато, то в січні з початком локдауну жителі великих міст подалися на відпочинок в гори. В Синеверській Поляні зараз можна зустріти відпочивальників з Києва, Одеси, Херсона, Дніпра, Львова та інших міст України. Нам дуже все сподобалось, краєвид дуже гарний, я в захваті. Ну, ми їздили на озеро. Тут, ну, мені все сподобалось. Медведів ми бачили. Чесно, перший раз в Закарпатті, і посовітували в Синівір, і мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Дуже гарно, я як в сказку попав, чесно. У нас на півдні такого нема. І приблизно нема. Перш за все, бабить відпочивальників місцева природа. Однак, кажуть, досить приємно вражені і цінами на житло та послуги. 3000 за неділю, це ну з хвостиком, це я вважаю, це небагато. Плюс сюди входить завтрак і ужин. Вирішили відпочити, то дуже гарно, нам дуже сподобалося. Нормальні ціни і на житло, і взагалі на харчування, досить таке, що собі можна дозволити. Власники ж зелених садиб в Синеверській Поляні кажуть, туристів зараз дійсно вистачає. Адже чимало людей нарешті знайшли можливість приїхати в Карпати та насолодитись приємним зимовим відпочинком. Найбільш популярні серед туристів – не звичайні цегляні будинки, а ось такі дерев'яні, автентичні, з усіма зручностями. Ну і дуже важливо, щоб поруч був ліс. Вже не один рік займається зеленим туризмом пані Віталія. Локація її садиби досить зручна. До Синеверського озера всього 1,5 кілометри. Поруч – ресторани та магазини. У номерах – усі зручності. Тут, дивіться, у нас спальня, там у нас кухня, туалет, душ. Всі зручності, щоб було зручно. Опалення, тепло, вай-фай, стараємося, щоб був постійно. Перший місяць зими був не дуже вдалий для власників садиб через відсутність снігу, який так люблять туристи. А вже після Нового року ситуація змінилась. Спочатку, коли об'явили локдаун, то багато людей відмовилося і не приїхало, але потім потихеньку люди почали тікати з міста, сюди дихати свіжим повітрям і, слава Богу, зараз досить непогано. Ціни ми тримаємо такі літні, як і літом, на зиму не піднімали, тому що хочемо, щоб люди мали можливість приїхати, бо в зв'язку з локдауном багато людей, скажімо так, обідніло і не всі зможуть приїхати. Тому ми ціни не піднімали і раді бачити людей завжди. Жінка каже, розуміє, що через карантинні обмеження багато людей опинились в скрутному становищі, тож ціни цього сезону не піднімала. Я би не сказала, що стало гірше, бо зазвичай у нас люди були от Новий рік і потім вже у нас глухий сезон до 1 травня. А зараз я бачу, приїжджають, дзвонять, приїжджають на вихідні. Ну, не завжди зайнято, але на вихідні хтось є завжди. З кожним роком котеджів, колиб та дерев'яних будиночків в селі лише більшає. І локдаун розвитку зеленого туризму зовсім не зашкодив.